Снова здравствуйте, это УКР Лайф ТВ, и мы продолжаем наши эфиры. Я хочу напомнить, что спонсор канала – торговая марка Гейтмана, медицинский центр «Призма», а с нами на связи Антон Геращенко. Я хочу напомнить, что он соучредитель Института будущего и, конечно же, советник министра внутренних дел. Антон, здравствуйте, спасибо, что нашли Доброе время. Доброго дня. Антон, я с удовольствием прочитала ваш лонгрид о том, что Россия проиграла войну Украине, с огромным удовольствием готова с этим согласиться, но очень хотелось бы все-таки разобраться, почему вы так думаете, потому что вы назвали много факторов, привели много интересных убедительных аргументов, поэтому, если позволите, вот сразу с этого и начнем. Почему вам кажется, что уже сегодня Россия проиграла? Ну, по-перше, виграють ті, на чому боці правда та сила. У росіян було багато сил, але в них не було правди. Правда є за нами. Росія створила небачену в 21 столітті військову агресію проти нашої країни, використовувавши всі свої засоби і сили, крім ядерної зброї. На захист України, на підтримку нашу стало 50 країн світу. Всі цивілізовані країни від Австралії, Нової Зеландії, Японії до США, Канади, ЄС, всі вони з нами. Вони допомагають нам зброєю, тому що без їх підтримки, скажімо прямо, ми не змогли б вистояти в цій війні. І дають нам ту зброю, якої немає у росіян. Наша зброя сильніша, і наші люди воюють краще. Це показав блискавичний, як його називаю, ізюмітельний, на честь города Ізюма Вивільного, наступ на Харківщині. Російська армія абсолютно демотивована була, зараз вона ще більше демотивована. Ніхто не хоче бути піхотинцем і йти воювати. Саме тому Путін дав наказ і дозвіл вивільняти людей, які сидять за страшні злочини, за вбивство, галтування, там роблять армії найманців. Це абсолютний путь в нікуди. Це означає, що в них є повний розвал Міністерства оборони, Генерального штабу. Люди, які сиділи на зоні, вони не можуть ефективно воювати. Вони будуть просто пушечним м'ясом. Намагаються збирати добровільчі батальйони з лав людей, які отруєні російською пропагандою, що тут в Україні нацисти, треба захищати росіян. Не треба тут захищати росіян. Багато росіян етнічних, які розмовляють на російській мові, взяли в руки зброю і дають відсіч Путіну та його оркам. Далі, світова підтримка Путіна і його союзники. Він заручився підтримкою Китаю, це не для кого не секрет. В нього відносини з Іраном, там, ще з кимось, з Індією якісь економічні. Але всі його союзники, побачивши, що за півроку він нічого не може зробити з маленькою Україною, а зараз його війська просто біжуть, то звісно, що на нього починають дивитися як на хрому качку. Тобто це людина, яка лузер, яка не може реалізувати те, що вона задумала, навіть свої страшні плани. І тому його будуть використовувати. Завтра Сі Цзіньпін може сказати, завтра ти будеш мені продавати нафту по 10 доларів. І Путін нікуди не буде діватися, тому що в нього її просто ніхто не купить. Росію він веде по путі до катастрофи і економічної, і соціальної, ну, політичної, і дипломатичної катастрофи. Вже сталося. От залишилося економічний безлад абсолютний, який буде поступово з кожним місяцем приближатися і приближатися. І далі це або народ Росії, або еліти російські викинуть Путіна з того місця, де він знаходиться. Це було колись з президентом Югославії, Сербії, Слободаном Мілошевичем. Він буде підданий під суд. Або Росія, це буде такий великий чумний барак посеред Євразійського континенту, з яким ніхто не буде спілкуватися, яким буде з кожним роком все більше і більше обмежуватися відносини. У мене є мрія, щоб взагалі не було ніяких економічних відносин з Росією, з Україн цивілізованих. Все, хай там вони працюють з тими, з ким, хто хоче працювати з фашистами. Ну, така ситуація. Тому саме ще головний вивід мій, що ті, хто підтримував Путіна, почали його критикувати. Вони почали розуміти, що Путін це веде країну в катастрофі, але в них інша точка зору. Катастрофі в тому плані, що він не може ефективно знищити Україну. І ті відсотки 15-20 таких оголтілих ватників, які далі вважали, що Путін робить це вірно, вони його повністю підтримували, вони засумнівалися в тим, що він зможе це зробити. От. І тому в Росії все більше і більше людей роблять мислі преступлення. Тобто вони вже в силу розумі розуміють, що Путін повинен піти. І з кожним тижнем, з кожним місяцем кількість таких людей буде збільшуватися. І це є добре для нас.
Пане Антоне, ви дуже цікаво звернули увагу на позицію Білорусі, яка постійно змінювалася. Як ви вважаєте, наскільки сьогодні можна очікувати, що такі країни, як Білорусь, а може якісь інші члени ОДКБ, могли б бути залучені як союзники до війни України, Росії проти України? Це виключно, абсолютно виключно, тому що союзників дійсно в Росії ніяких немає і ненавидять. І Армянія, і Казахстан, і всі інші. Казахстан, як ви бачите, повністю розвернувся до Китаю, і Китай до Казахстану. Лідер Казахстану ще три місяці тому в присутності Путіна зробив образливі заяви, що вони ніколи не визнають ЛДНР. От. Зараз Казахстан просто відрифує до Китаю. А є інші республіки Середньої Азії, Таджикистан, Туркменістан, Киргизстан, вони також будуть в сфері впливу Китаю. Тобто, фактично, Путін обнулив все, що він робив 22 роки. Він навіть обнулив Крим. Якщо б мене запитали рік тому, коли ми повернемо Крим, я б сказав, що це може потрібно буде десятиліття. От. Але зараз я можу сказати, що Крим буде повернутий дуже швидко. Це справа буде декількох років, може наступного року. Тому що зараз вже така сила зібралася проти Путіна, що в нього вже немає інших виходів. Я абсолютно впевнений, що після наших перемог нам дають ще більше зброї, в тому числі високоточної зброї, хаймарсів, снарядів, ескалібур. От, до речі, півгодини тому був якийсь такий дивний вибух прямо в будівлі, де в Херсоні сидів покидьок із зрадних стримоусів. Російські телеграм-канали пишуть, що це був удар хаймарсом по офісу зрадників. Я думаю, що це, можливо, було порушення, значить, роботи з боєприпасами або якийсь зрив газу. Дуже сподіваємося, що всі зрадники на чолі з паном Стримоусовим пішли у пекло. От тому всіх зрадників чекає або смерть, або в'язниця, або вигнання. От і абсолютно очевидно, що це справа місяців або півроку, коли повністю будуть нанесена перемога військова російській військовій машині. І Донецьк, і Луганськ, і Херсон будуть українськими, як і Крим. Пане Антоне, я знаю, що ви з перших годин війни уважно слідкували. У вас є чудовий телеграм-канал, у вас є ваш активний твіттер. А от, знаєте, з першого погляду виглядало, що ця війна буде дуже довгою, тривалою війною на виснаження для України, принаймні це так виглядало, про це багато західних експертів писало. Але зараз, з того, що ви говорите, картина виглядає абсолютно інакше. Але в будь-якому разі, ну, напевно, не може бути все так легко. От навіть ви в себе писали про дві надії для Путіна, да, які все ж таки залишаються. От якщо сьогодні подивитися об'єктивно, яке поле для маневру ще має Путін, і чи можемо ми очікувати, що він ще буде огризатися, піде в наступ, збере, я не знаю, там велику армію шляхом мобілізації, таке інше? Я не вірю в використання ядерної зброї. А проти кого він буде використовувати? Скидати її на Харків чи на Київ? І що буде далі? Ну, звісно, що Путіна, його рано чи пізно здинуть і будуть вбивати його, його всіх близьких, рідних, і що він це зробить. Хоча це може бути і без того, що він скине ядерну бомбу, так? Тому що є дуже багато людей, які дуже хочуть смерті Путіну, і не тільки йому. От, це перше. Значить, я можу сказати, що за кількістю спецоперацій і їх результативністю українські розвідки, служби безпеки, вони вже перевищили, на мій погляд, всю історію Масада. Якщо порахувати, скільки Масад кого там ліквідував, то у нас за півроку така кількість спецоперацій, що просто зашкалює. Далі буде тільки більше. І люди отримують ще більше і більше навичок, знань для того, щоб це реалізовувати, в тому числі і на території Російської Федерації. Тому намагання посадити Україну за стіл переговорів – все це марно, тому що наші союзники на зустрічі, яка була в Баварії, G7, вони вирішили для себе ніяких перемовин. Робимо все, щоб допомогти Україні фінансово, військовою силою. Звісно, вони не хочуть воювати, але вони і не проти, коли їх громадяни їдуть воювати тут до нас з добровольцями. І це також добре. От, а що ще хоче зробити Путін? А в принципі, це надія на те, що Європа замерзне. Ну, можу сказати, що Європа люди не дурні. Так, їм прийдеться зекономити. Так, їм прийдеться десятки мільярдів євро виділяти на соціальні субсидії з державного бюджету тим людям, які є пенсіонери. Дійсно, там платіжки за тепло та за електрику за вересень вже будуть 5 разів більше, ніж були рік тому. Але це вже не допоможе Путіну, тому що його вже ніколи ніхто не боїться, його просто ненавидять. І більшість громадян, наприклад, той же Німеччині, яку вважали таку більш до Росії схильною, там 70% кажуть, що треба допомагати Україні. Саме через те, що вони бачать, що тут коїться. До речі, сьогодні буде в Ізюмі
знову велика кількість журналістів, вони будуть дивитися на те, як іноземних журналістів, німецьких в тому числі, як розрушали Ізюм, як скидали бомби на житлові будинки, буде згуматися багатьох сотень тіл загиблих ізюмчан. Так, там не було розстрілів на вулицях, таких масштабних, як в Бучі, але я вважаю, що немає різниці, як загинула людина, чи то її застрелили на вулиці, чи то не скинули бомбу. В чому різниця? Людина загинула все одно від дій російських окупантів. Наскільки ви сподіваєтесь в те, що Путін зараз може отримати якусь підтримку від таких країн, як Іран, наприклад, які надали йому там безпілотники, да, або, можливо, Китай якимось чином буде допомагати йому обходити санкції? Таким чином Путін ще довго і довго може триматися на плаву. Дивіться, щодо Ірану, який знаходиться вже 40 років під дією санкцій, Ірану було втрачати нічого, і вони дійсно передали росіянам безпілотники, які вони вже використовують, на жаль, проти наших хлопців. Але ми будемо використовувати більше своїх безпілотників в рамках програми армії дронів. Повірте, в нас цих безпілотників буде стільки, скільки Іран з Росією не зможуть зробити. Це раз. По-друге, це питання того, що Китай був попереджений Сполученими Штатами Америки і ЄС, про те, що якщо він почне поставляти зброю Росії, а це дійсно порівняння з Іраном серйозна проблема, то будуть введені економічні санкції проти Китаю і проти провідних його компаній. Економіка Китаю, вона пов'язана щільно із економікою ЄС, Японії, США. Якщо в них відмовиться купувати китайські товари, то їм просто буде нікуди їх продавати. Тому що інші країни, вони не мають купівельної спроможності, там Африка, там чи країни Азії, купувати таку кількість товарів, які купувала ЄС та США. Вони знають, китайці, про це, і тому вони зброю Путіну не продають. Ну, скажімо, таку зброю, яку можна бачити на полі бою, можливо, якісь там чіпи, якихось там оптику, там таке інше, це одне, але такого, щоб вони давали танки, ракети, снаряди, такого поки що немає. І думаю, що цього не буде. Якщо буде, то наші партнери повинні свої погрози ввести в дію, і Китай повинен бути також під санкціями економічними жорсткими. А фактично, підсумовуючи нашу бесіду, тому що є питання по часу, то йде ж Третя мірова війна. Фактично є блок країн. Це країни Китай, Росія, Іран, Північна Корея. Ми скажемо так, і деякі сателіти проти країн цивілізованого Западу, країн ліберальної демократії. Це війна тираній проти демократії. Це факт. Пане Антоне, дякую тоді, що знайшли для нас час. Були дуже раді вас бачити. Антон Геращенко був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми щиро вдячні. Залишайте з нами. Це був «Укрлайв ТВ». До побачення.